Гради, жаби та гвоздики ОБСЄ зафіксували невідведене від лінії розмежування озброєння окупантів. Пошкоджені покрівлі і затоплені подвір'я. Львівщина підраховує збитки від негоди. В Вудстоку півстоліття динозаври рок-музики збираються на ювілейний фестиваль. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Ольга Торнар. Добрий день. На Донбасі за минулу добу українські військові зафіксували 12 обстрілів із боку бойовиків. Ворог накривав із гранатометів, різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під вогнем окупантів опинилися захисники Гнутового, Павлополя, Пищевика, Водяного та Південного. В українському війську без втрат. Більше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Селище Катеринівку Збройні сили України повністю звільнили ще 2 роки тому. Утім, нині тутешню тишу ворог знову активно порушує. Характер бойових дій тут особливий. Українські позиції знаходяться просто на околиці села Катеринівка. Тому будь-яка активність ворога загрожує життю та здоров'ю місцевих мешканців. Коли там обстріли якісь з боку противника, знаю, більше, мабуть, за них переживаєш, бо тут, бачу, діти бігають. Щовечора окупанти прострілюють ці позиції зі стрілецької зброї. Під прикриттям цього вогню атакують і диверсійні групи з підствольних гранатометів. Утім, ефективно контролювати противника заважає не лише ландшафт. І місцеві так само працюють на них. Коли йде обстріл, вони, як сказати, допомагають їм. Включають фонарики, обозначають наші позиції, і тоді обстріл іде чисто по наших позиціях, все так красиво. А жителі фронтової вулиці скаржаться на поневіряння та скруту. Люди добрі, я не можу нічого говорити, я тільки буду плакати. Я живу з чорними шторами вже 6-й рік. Я не можу світло включити вечором. І дитина в мене живе тут. З того боку ворог має панівні висоти, добряче укріпився. У них є можливість підвозити туди, робити укріплення. Нас, наприклад, сюди підвезтися не можна, тому що у нас тут дороги прострілюються. Ми їхньої дороги не бачимо. Тобто ми не можемо їм нічого надати, так сказати, допомогу. У селищі наразі лишилося зо 2-3 десятки людей. Повноцінно їх убезпечити наші військові не можуть, бо для цього потрібно зайняти стратегічні висоти. Однак наказ командування – не провокувати ворога. Геннадій Вівденко, Богдан Севруцький, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. ОБСЄ зафіксувала 4 системи ГРАД на Донбасі. Заборонене озброєння помітили неподалік селища Новоамвросіївське в окупованій частині Донецької області. Йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії. Крім того, біля селища Біле, що на заході від Луганська, спостерігачі виявили 6 гаубиць жаба та гвоздика. За мінськими домовленостями, бойовики мали відвести озброєння від лінії розмежування. Заступникові міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрію Гримчаку оголосили підозру. Тепер суд має обрати йому запобіжний захід. Нагадаю, урядовці затримали під час одержання хабара. Усі подробиці знає Ірина Баглай. Біля супермаркету працівники СБУ заарештовують заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака разом із Ігорем Овдієнко. З авто чиновника вилучають пакет. На оперативному відео – долари, сума 480 тисяч. Як виявилось, за Гримчаком стежили більше місяця. Спільну спецоперацію вели СБУ та НАБУ під наглядом ГПУ. Фіксувалися чисельні факти спілкування і намагання вплинути на чиновників як Міністерство культури для прийняття відповідних рішень, там, так і з КМДА, в тому числі намагалися порішати суддями Верховного суду на користь третіх осіб. Однією з послуг мала стати так зване спрощення для одного із підприємств – отримання дозволу на будівництво на ділянках, які є у переліку пам'яток культурної спадщини. Як повідомили у НАБУ, питання Юрій Гримчак оцінив у $1 мільйон, а гроші мали розподілити із керівниками і службовими особами 4 державних структур. У Мінкульті відхрещуються від звинувачень, але на запит про офіційний коментар нам так і не відповіли. Захист затриманих стверджує, на відео, яке опублікувало СБУ, не гроші, а начебто фантики.
Витягували целофанові прозорі пакетики, в яких були гроші, були бумажки не схожі на гроші, а були яскраві, такі як глянцеві журналу, такі бумажки з зеленим зображенням доларів. Це я особисто бачила. Адвокат каже, що протокол про затримання Гримчака і вилучення грошей складався у рамках справи замаху на життя і побиття Тетяни Чорновіл в грудні 13-го року. Ось вона, щоб ви бачили, що це справа 2014 року, що це справа Майдану. Яким чином тут події 2019 року, ніхто не знає і не роз'яснює. Затриманий разом із заступником міністра Ігор Овдієнко, якого правоохоронці називають його помічником, виявився братом дружини Гримчака. У нас навіть машини нема. Ні одної. Водія нема, як у всіх його статусу людей. Нічого нема. Трьохкімнатна квартира – це все, що у нас є. Ну куди ці гроші тоді дівалися, якщо він лобіював постійно такі питання? Юрію Гримчаку інкримінують шахрайство. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На час слідства сторона обвинувачення клопотатиме, щоб Юрія Гримчака утримували під арештом у СІЗО. Ірина Баглай, Василь Мінащуков, телеканал «Інтер». Підозрюваного у вбивстві 16-річної Діани Хріненко заарештували на 2 місяці. Таке рішення напередодні ухвалив суд у Кропивницькому. Нагадаю, дівчина зникла майже рік тому у селі Субоці на Кіровоградщині. Через півроку знайшли її тіло. Ленінський районний суд Кропивницького. Сюди привезли 28-річного підозрюваного в умисному вбивстві Діани Хріненко. Напередодні чоловіка затримали польські правоохоронці і передали українським. 16-річна Діана зникла вночі 24 серпня минулого року. Вона пішла в центр села Субиці на святкування Дня Незалежності. Повертаючись додому, говорила телефоном зі своїм хлопцем. Раптово розмова перервалась і було чутно, як дівчина кличе на допомогу. Чули звуки про допомогу, хлопчик чув по телефону, як вона просила зателефонувати мамі, бо я вся в крові. Тоді на пошуки Діани вийшли сотні людей, правоохоронці, односельці та небайдужі. Пошуки не припиняли 7 місяців. Тіло дівчини випадково знайшов місцевий фермер, який наприкінці березня орав поле. Експертиза показала, це останки Діани Хріненко. Наразі слідство встановило, причиною смерті стали щонайменше 3 удари в потилицю. Причина також, ми маємо перелом основи черепа. От згідно тих наявних фрагментів скелета, які є, те, що було досліджено. Головний підозрюваний у вбивстві – житель села Новотрепівка, що поруч із Субоцями, Микола Середницький. Раніше мав судимість за викрадення автівок. За тиждень після вбивства Діани він виїхав до Польщі, де нелегально працював майже рік. Його цивільна дружина впевнена в невинуватості чоловіка. Не вірю. Він її не знав і не бачив. Це ми знаємо точно. А от рідні вбитої Діани Хріненко, яким відомі деталі слідства, у причетності підозрюваного не сумніваються. Це тайна слідства, але ж доказова база. Всі зробили свою роботу і знайшли ту людину, яку дійсно підозрюють в скоєнні злочину з приводу моєї доньки. Майже цілий день суд обирав запобіжний захід підозрюваному. Врешті ухвалив 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Усі обставини та причетність інших осіб до наступного засідання додатково з'ясує слідство. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. У Запоріжжі слідчий поліції замовив убивство. З ким і за що хотів розправитися, розкажуть наші кореспонденти. Ця історія сколихнула все місто. Слідчому ось цього Шевченківського райвідділу поліції інкримінують замовлення вбивства. Затримали його просто на парковці райвідділку у його ж машині. Руки за голову! У такий спосіб правоохоронець нібито хотів помститись за ображеного брата. Через посередника одного зі своїх знайомих слідчий почав шукати виконавця злочину. Для попередження скоєння особливо тяжкого злочину оперативники підвели до замовника умовного кілера. За вказану роботу правоохоронець обіцяв кілеру винагороду у сумі 4 тисячі американських доларів.
Співробітники СБУ зімітували вбивство жертви. Як доказ, надіслали замовникові декілька фото з місця злочину. Після того, як підозрюваний перевірив інформацію в поліцейському зведенні і розрахувався з виконавцем, його затримали на очах практично всіх співробітників райвідділку. Однак ті про свого колегу ні пари з вуст. Ну, я вам одразу можу сказати, що на всі запитання може тільки інформацію надати ЦОС. ГУНП – це відділ зі зв'язку з громадськістю. За кілька метрів від райвідділку поліції спіймали посередника, який підшукував кілера для слідчого. Щодо особи самого поліцейського відомостей небагато. У внутрішніх органах працює лише декілька років. Примітно, що трохи більше, ніж рік тому, СБУ вже навідувалася з обшуками до цього райвідділка. Тоді правоохоронці підозрювали у фальсифікації кримінальних справ та перевищенні службових повноважень. Чим усе закінчилось, невідомо й досі. А ось нинішнім фігурантам тепер загрожують чималі терміни ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Працівники СБУ блокували незаконне ввезення ювелірних виробів з території анексованого Криму. Оперативники встановили, що група ділків на півострові виготовляли ювелірні вироби. Потім через КПВВ «Чунгар» переправляли продукцію на територію підконтрольну українській владі. Продавали коштовності в торговельних центрах, податків за це не сплачували. А підпільний склад облаштували в Києві. За 4 роки діяльності збули виробів на понад 50 мільйонів гривень. У Львові обласна лікарня не витримала потужних дощів. Зі стелі там почала сипатися штукатурка. В області нині підраховують збитки від негоди. Докладніше розкаже Христина Гашенко. У Львові в обласній клінічній лікарні обвалилася стеля у харчоблоці. Уламки пошкодили умивальник. Обвалилося вночі оцей от шмат, там де грибки якраз з'їли дошку. Ось. Ну і саме найгірше, що настільки важка штукатурка, що провалила нам умивальник металевий. Поруч із харчоблоком – палати. Потоки води по стінах у коридорі неабияк налякали пацієнтів. Ну, а де лежати? Як я? Ноги немає, не ходжу. Куди я сидіну? Штукатурка падає, тому що дах аварійний, показують господарники лікарні. Частина покриття будівлі згоріла ще торік. Дірки тимчасово залатали плівкою. На відновлення треба більше, ніж 4 мільйони гривень. Обласні депутати гроші й досі не виділили. І лише після рясних дощів тут вирішили самотужки латати покрівлю. Була організація, яка готова в найкоротший термін, згідно цих всіх аварійних робіт, застелити хоча б хоч як бляхою, щоб для того, щоб при дощах тут просто не текло. Але це буде тимчасово. В області за 4 години випало більше місячної норми опадів. Із берегів вийшли місцева річка та озеро. Збитки від дощу підраховують і на Львівщині, зокрема в районному центрі Другобич. Лиха негода тут завдала більше як мільйон гривень. Вода підтопила 14 навчальних закладів. На вулицях Другобича досі працюють рятувальники. Із подвір'їв та підвалів відкачують воду. Тут було все озеро, і ми вже другий день тут відкачуємо на тій вулиці. І поступово вона пропадає. Відшкодовувати збитки населенню у міськраді не будуть. Кажуть, немає грошей. Христина Гашенко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львівська область. Дедалі частіше в Україні після розлучення подружжя звертаються до суду за захистом своїх батьківських прав. За законом, мати і батько мають рівні права опіки над дитиною. І суддям доводиться буквально розділяти життя малюка на дві частини. Історія про те, як хворий хлопчик може постраждати від дорослих амбіцій, далі в матеріалі Ольги Клюєвої. Мати! Трирічний Владислав народився з важкою вадою розвитку. Після серії складних операцій хірургам вдалося відновити життєві функції. Проте, щоб розвиватись повноцінно, хлопчикові потрібна багаторічна складна реабілітація. Водночас батько Владислава, який залишив сім'ю понад 3 роки тому, виборов рішення, яке дозволяє йому забирати дитину від матері і вивозити з міста. Ми не проти спілкування батька з дитиною, ми тільки за, ми вважаємо, що дитині потрібен батько, потрібне це спілкування, але батьку потрібно трішки зачекати. Поки дитина долікується і приймати активну участь у лікуванні дитини, що батько взагалі не робить.
Стан здоров'я не дозволяє Владиславу відвідувати дитячий садок і подорожувати. Мама і бабуся цілодобово змушені контролювати малюка. Дитина потребує того, щоб за ним постійного догляду, постійних гігієнічних процедур. Дитина весь час знаходиться вдома, за дитиною доглядає я. І там, якщо мені треба відлучитись ненадовго, то мої батьки. Я не згодна з рішенням суду. Я вважаю, що суд взагалі не розглянув медичні довідки щодо стану здоров'я дитини. Своє рішення суд ухвалював без участі матері. Вікторія разом із сином тоді проходила чергове лікування в стаціонарі. Проте всі висновки медиків були в матеріалах справи. Сьогоднішній стан дитини вимагає щоденного реабілітаційного підходу і материнського догляду. Тому досить сумнівні є рішення стосовно зміни місця проживання дитини і зміни схеми цього диспансерного спостереження. Та попри рекомендації лікарів, ухвалене рішення, яке дозволяє батькові Владислава забирати дитину на вихідні та святкові дні. Якщо ми говоримо про догляд за хворою дитиною, то перед суддею стоїть дуже серйозне завдання дотримуватись не лише рівності прав всіх сторін, але в пріоритеті стоїть здоров'я цієї дитини. Якщо дитину в силу певних захворювань не можна транспортувати до другого з батьків там на вихідні чи на свята, то суд так само може вирішити це питання, призначивши місце, де можуть відбуватися ці побачення з дитиною, де другий з батьків, який не проживає з дитиною, може реалізовувати свій обов'язок по вихованню дитини. Скажімо, він може приходити додому, де постійно проживає дитина. Нам не вдалося зв'язатися з батьком Владислава, щоб він прокоментував ситуацію. Мама і бабуся хлопчика не згодні з рішенням суду та готують апеляцію. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Поблизу села Лозівок під Черкасами спіймали браконьєрів, які били рибу струмом. Інспектори помітили порушників ще на воді, усе зафільмували на камеру. Затримали рибалок уже на березі, коли ті вивантажували здобич. У мішках патруль знайшов 20 величезних сомів, акумулятор для електровудки, гачки та навіть вибухівку. На браконьєрів склали протокол, визнавати свою провину вони відмовилися. Ми з берега підійшли, представилися. Особа зразу сказала, що риба не її. Ми їй показали відео, після чого почали оглядати місце події, считати рибу. І в ході даних дій було знайдено лафет з лодкою, в якому знаходився тротіл, запал ОДРГД і три детонатори. У британському Солсбері ще одна жертва ураження новічком. Нервово-паралітичну речовину виявили в крові поліцейського, що був на місці отруєння Сергія Скрипаля. Нагадаю, колишнього полковника ГРУ та його дочку знайшли непритомними у парку торік у березні. Лондон впевнений у причетності Росії до цього злочину. Британська влада звинуватила в отруєнні Скрипалів росіян Олександра Петрова і Руслана Боширова. Натомість Кремль цю версію заперечує. КНДР запустила дві ракети зі східного узбережжя країни. Розвідка Південної Кореї заявила, що постріли здійснили в бік Японського моря. За останні три тижні це вже шостий подібний запуск. Попередні свої дії Пхеньян пояснив відповіддю на спільні навчання Сеула та Вашингтона. Найзаможніші люди планети за день втратили 18 мільярдів доларів. Збитки топ-10 товстосумів через падіння фондових індексів у США, порахував Forbes. Найбільше постраждав найбагатший на планеті власник компанії Amazon Джеф Безос. Його статок скоротився на 3,5 мільярдів доларів. Засновник Facebook Марк Цукерберг втратив трохи більше, як 3 мільярди доларів. А гендиректор холдинга, що об'єднує люксові бренди, Бернар Арно – 3 мільярди. Напередодні індекс Dow Jones показав максимальне падіння від жовтня. Учені на крок наблизилися до подолання лихоманки Ебола. Конголезькі лікарі протестували два експериментальні препарати. Завдяки ним смертність серед пацієнтів упала до 10%. Тепер розробку використовуватимуть для терапії всіх інфікованих. Нині Конго та низка сусідніх країн борються зі спалахом Еболи. Її спричиняє вірус, що провокує зміни в крові людей та мавп.
від часу відкриття хвороби у 1976 році. Від неї померли близько 20 тисяч недужих. Якщо ваш мобільний швидко розряджається, допоможе одяг. Щоправда, не будь-який, а спеціальне смарт-вбрання, яке заощадить енергію та подбає про безпеку та стан здоров'я. Це остання розробка науковців із Сінгапуру. Докладніше у нашому сюжеті. На перший погляд, це звичайна футболка для занять спортом. Утім, у Сінгапурському університеті запевняють, це одяг майбутнього. Для тих, хто не уявляє свого життя без смартфона та інших гаджетів. Зазвичай радіохвилі від пристроїв розходяться в різних напрямках. Не так і з розумним вбранням сінгапурських розробників. На цій футболці ви бачите спеціальні візерунки, ніби аплікації на тканини. Це так званий метатекстиль – матеріал, який здатен спрямувати у відповідному напрямку безпровідні сигнали від смартфонів або смарт-годинників, які людина носить близько до тіла. Це означає, що передавачі та сенсори телефонів, годинників, айподів зможуть швидше встановлювати і тримати зв'язок, а отже заощаджуватимуть енергію батарейок. До того ж, такий смарт-одяг дбатиме про безпеку людини, адже за такого перенаправлення сигналів стане потенційно складно налаштуватися на радіохвилю користувача та підслухати його розмову. Але річ не лише в безпеці. Такий смарт-одяг стане в пригоді спортсменам і дозволить їм постійно відстежувати стан свого здоров'я. Друга група потенційних користувачів нашої розробки – це пацієнти лікарень. Адже такий одяг буде оснащений сенсорами для вимірювання тиску, серцевого ритму і надсилатиме ці дані на комп'ютер лікаря. За словами розробників, смарт-одяг можна прати, сушити і навіть прасувати, як звичайні речі. Коли він з'явиться в продажу, невідомо, але запевняють, коштуватиме недорого. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. У соборі Паризької Богоматері через аномальну спеку руйнуються кам'яні склепіння. Про це пише Ле Фігаро. Відновлювальні роботи в храмі зупинили 25 липня через ризик забруднення свинцем. Їх мали відновити 4 дні тому, однак зі стелі почало падати каміння. Нагадаю, пожежа в Нотр-Дамі сталася 15 квітня. Згоріла більша частина даху і обвалився шпиль будівлі. 1500 близнюків, трійнят та четвірень з'їхалися на фестиваль до Франції. Влада комуни Плекадек влаштовує цей захід уже 25-й рік поспіль. Започаткувала його місцева очільниця, яка має доньок-близнят. Цьогорічне свято зібрало гостей з багатьох країн. Для них влаштували парад, розваги та дискотеку. Однак найголовніше, кажуть учасники, це нагода поспілкуватися і поділитися розповідями про незбагненний зв'язок, що об'єднує схожих як дві краплі води людей. Ось, наприклад, наш день народження. Ми вирішили зробити пазл. Я хотіла вставити туди фото з нашої торішньої відпустки. А вона подарувала мені такий самий пазл з тим самим знімком. Ми не домовлялися, і це був сюрприз. На Корсиці бучно відзначили 250 років від дня народження Наполеона. Батьківщина полководця та імператора гідно підготувалася до круглої дати. Влаштували триденні гуляння з відтворенням подій наполеонівської епохи. Битви при Аустерліці, прийомів та балів. Для участі в заході на острів з'їхалися майже 1000 ентузіастів-реконструкторів та юрби туристів з усієї Європи. Це феноменальний період історії. Наполеон був великою людиною, і я пишаюся тим, що ношу його однострій. Видовище вражає, цікаво усвідомлювати, що тоді вони виглядали саме так, і весь транспорт, що був потрібен для армії та перевезень. Але це просто неймовірно. Ювілейний 50-й фестиваль «Вудсток» зібрався у містечку Бетель, штат Нью-Йорк. Саме тут півстоліття тому відбувся перший культовий захід, який багато в чому визначив культурний розвиток західного світу. На цьогорічне дійство з'їхалося чимало його нині посивілих завсідників. Організатори прагнули запросити і якомога більше виконавців, які брали участь у найпершому фестивалі. Тож перед фанатами виступлять такі гурти, як The Who, Grateful Dead і Santana. Щоправда, дехто з корифеїв від участі відмовився, бо менеджери кілька разів переносили місце проведення заходу. Таким видався інформаційний ранок п'ятниці. Залишайтесь з Інтером, мої колеги вже готують для вас добірку найцікавіших новин цього дня. Я бажаю вам гарного вікенду, до зустрічі.